проект на майже 4,5 мільйони гривень презентує Йосип Бартош. Саме стільки коштів необхідно для реставрації Чонадівського замку Сент-Мікла, щоб відвести воду. Колись у його підвалах зберігали 8 тисяч літрів вина. Жителі сусідніх сіл збирали виноград, виготовляли вино та везли до Будапешта продавати. Якщо проект підтримують, виноробство може знову відродитися у регіоні. Якщо ці гроші нам удасться отримати, то основа замку буде закріплена, вода відведена, і ми можемо туди мріяти про ті 8 тисяч літрів, які будуть там. Австрійські, французькі вина ми п'ємо, а свої чомусь занедбали. Недалеко від Чонадівського замку збереглися ще давні посадки винограда, котрі були ще, як кажуть, за часів кельтів. І якщо б їх вдалося відновити, це б була фантастика. Тим паче, що зараз є змога створити географічні зазначення продукту. Це не лише марка, своєрідний бренд виробника, але й знак його якості. На міжнародному ринку це дає змогу залучити побільше інвесторів, які готові вкладати кошти у розвиток виробництва. Адже у цьому випадку вина за кордоном із географічним значенням користуються преференціями в рамках певних квот. І такий продукт відносять до високого сегменту. Інвесторам доцільніше вкладати гроші в те, що буде з самого початку користуватися доданою вартістю. Тобто це вища ніша на ринку, це кращі можливості для організації експорту і так далі. На внутрішньому ринку так само. Якщо ми будемо формувати всі разом імідж для якогось певного географічного зазначення, наприклад, закарпатське вино, всі виробники будуть вкладати свій вклад в формування цього іміджу. За словами Дениса Мана, в загальному інвестори, одним із яких є і Нідерланди, близько 70% фінансів вкладають у промисловість. На щорічному інвестиційному форумі представники саме цієї країни висловили готовність розвивати закарпатське сільське господарство, у тому числі і виноробство. Собі уявляю, що тут тільки туризм розвивається, але насправді в нас є великі заводи, які відкривалися свого часу у період існування спеціальної чи вільної економічної зони. Вони успішно працюють на роботі, це успішно працюють на ринку. Це означає, що є робоча сила, є попит на їхню продукцію, є можливості для зростання, тому що, зокрема, там, наприклад, Джебіл говорить про збільшення на 3 тисячі робочих місць свого виробництва. І, напевно, все-таки це показник того, що клімат тут дійсно сприяє до розвитку усіх видів бізнесу. Такі бізнес-зустрічі покликані не тільки познайомити потенційних партнерів, а й допомогти їхній співпраці. Інвестору знайти ідею, в яку варто вкладати кошти, а виробнику представити свій проект для реалізації.